комунальні ліки, ну, звичайно, утримання автомобіля і такі необхідні платежі, які сьогодні конче необхідні кожній сім'ї. На неділю вистачає і все. А далі я не знаю, що це має бути. І кращого ми не чекаємо зовсім. Ну, середня заробітна плата має складати десь 7-8 тисяч, не менше, з такою ціновою політикою. Якщо раніше я міг купити за ті самі гроші і відкласти, і ще щось собі купити, і на сім'ї, на дітей потратити, а зараз вже не вистачає. Чому низькі такі доходи? Ну, напевно, політика попередньої влади, різка девальвація національної валюти. Так в нас якось в державі вже протягом багатьох років. Менше 200 доларів США – саме така середньомісячна зарплата не лише на Хмельниччині, а й по всій Україні. Це чи не найгірший показник серед колишніх республік Радянського Союзу. За дослідженнями Українського інституту майбутнього, менше отримують лише в Таджикистані. Хоча на момент здобуття незалежності наша країна мала найбільший потенціал для розвитку, однак реалізувати його і досі не зуміла. Ні спільнота, ні нова еліта українська, вони не змогли сформулювати нові орієнтири, не з'явилося якогось лідера. Ну, а весь український соціум сказав, що ось тепер ми вільні і будемо жити як хочемо. І ми почали тягнути кожен до себе, кожен в свою сторону, кожен стараючись працювати на себе, забувши абсолютно про те, що тільки в соціумі людина сильна. Майже 80% населення України опинилося за межею бідності. Українська економіка і далі продовжує деградувати, а люди почали просто звикати жити в злиднях. Експерти радять нарешті взяти відповідальність на себе, бо лише в такому випадку може з'явитися середній клас. Це свідомі українці, які зможуть впливати на розвиток держави. Я, можливо, сиджу на якійсь там маленькій зарплаті, і я міг би заробити трошки більше для своєї сім'ї. Але оця зона комфорту, тобто мені так комфортно. Я сиджу, я можу скаржитись на державу, я можу скаржитись на кого завгодно, але я ніколи не візьму відповідальність за своє життя. Треба розширювати зону комфорту. Попробуйте зробити ще щось, може вам вдасться. Разом з тим, не варто забувати і про звичайні речі, радять психологи. Це любов, турбота чи навіть посмішка. За них не потрібно платити, та вони можуть зробити вас багатшими. Надія Драганчук, Андрій Лазарук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.